Кожен народ має свій біль і свої втрати. В українців – це Голодомор, у євреїв – Голокост, а у кримських татар – масова депортація з батьківщини. На головній площі нашого міста вшанувати пам'ять жертв депортації кримсько-татарського народу зібралося не лише нащадки тих, кого силоміць вигнали з домівок, але й небайдужі херсонці. У кожного чоловіка є своя родина, і дуже больно і обідно, коли вони її втрачають, тим більше при таких обстоятельствах. Поэтому мы здесь. Пришли просто поддержать. Для того, чтобы эти злочини не повторювалися, мы должны про них пам'ятати, нагадувати людству, что так было. Мы должны відмічати эти даты, мы должны нагадувати людству. Такого не должно повторитися. И поэтому я тут. Своє щире співчуття справжньому геноциду кримсько-татарського народу висловив і Херсонський міський голова Володимир Миколаєнко. Він запевнив, що тільки спільними зусиллями ми зможемо повернути кримським татарам їх по праву батьківщину. Коли в 44-му один диктатор вигнав цей народ, лишив батьківщини, а потім через 70 років інший диктатор вирішив, що можна робити те ж саме. Людей виселили, людей ув'язнують, наших же українців. Ну тут, знаєте, тільки питання, чому от і навіщо це робиться. Таку підтримку і солідарність херсонців вони надзвичайно цінують, говорить голова Херсонського міського меджлісу Ібрагім Сулейманов. Він зазначив, що немає жодної кримсько-татарської сім'ї, якої би не торкнулася ця біда. Из этих выселенных 50% почти погибло. Поэтому по количеству нерожденных детей, по количеству трагедий, которые нанесены народу, это трудно. Когда посторонний человек другой национальности чувствует боль чужого народа и находит, считает необходимым прийти сегодня, это очень важно, как с точки зрения и морально, и психологически, и патріотически. Тобто це лишній раз підчеркує, що Херсон – город многонаціональний, дуже толерантний. Вона так і не повернулася до Криму. Через нинішню ситуацію вже понад 2 роки не може відвідати могилу чоловіка. Їй досі є треть згадки про депортацію. Зера Маміна говорить, що ця подія – клеймо на все життя. Їй тоді було лише 7 років, та вона пам'ятає кожну деталь, коли до їх дому посеред ночі увірвалися війська НКВС і вимагали всього лише за 15 хвилин зібрати усе необхідне і вирушити у невідоме. Нас зібрали і вивели во двор, со двора прямо на вулицю. Під'їжджали машини, нас грузили і в цих грузовиках до железнодорожного вокзалу. Я зі своєю мамою попала на Урал. А вещей взагалі, ну, за 15 хвилин що можна зібрати? Навіть драгоцінності не встигли взяти. Через депортацію Лілія Шабанова так ніколи і не бачила своїх дідуся та бабусю. Вони загинули під час переїзду у вагонах потягу. Говорить, що її батьки дивом змогли вижити. Пытались как бы переехать в Крым. Наступил 71-й год, мы переехали. В Крыму, естественно, мы купили дом. Сложно было прописаться. Приходил участковый, постоянно говорил: выселяйтесь, уезжайте. Здесь прописки нету, татары здесь не должны жить. Таким образом, мы оказались в Херсоне. На головній площі нашого міста зазвучав не лише український гімн, але й гімн кримських татарів, під час якого на знак солідарності та вшанування 72-ї річниці депортації кримсько-татарського народу в одне з'єдналися 2 прапори. Анастасія Юрченко, Максим Пруткун, телеканал «Херсон плюс».